даними, якими оперую я, це станція громадського моніторингу повітря «Мрій-Дій», та яка розташована у центрі міста, неподалік від лікарні швидкої медичної допомоги, та станція громадського моніторингу «Solar Service» у мікрорайоні Матвіївка. Обидві ці станції сьогодні зранку ближче до обіду почали фіксувати підвищення в місто пилу розміром 10 мікрон у повітрі. От показники доходили і на даний момент доходять до рівня 100 мікрогранів на кубічний метр, що є високим показником. От, і відповідно до міжнародних рекомендацій, от такий рівень він забороняє займатися спортом на вулиці та рекомендує взагалі краще не виходити на вулицю і не дихати настільки забрудненим пилом повітрям. Нагадаємо, в тестовому режимі проєкт громадського моніторингу якості повітря у Миколаєві почав працювати в лютому 2020 року. Пристрій оновлює показники щохвилини. Зокрема, вимірює вологість, тиск, температуру та вміст пилу. Максимальна похибка складає 10%. Зараз пристрій показує високий рівень забруднення. В рекомендаціях від розробників – уникати перебування на вулиці людям з серцево-судинними та легеневими захворюваннями. Катерина Максименко, новини на Суспільному, Миколаїв.